в інтернет попало досить, можна сказати, таке інтимне відео з участю Олега Ляшка. Як ви вважаєте, це... Що з Олегом Ляшком уже не то? Ну, що там попало опять? Ну, ви мені розказували, мені не... А ви не бачили? Я нічого не... Ви мені не намьок, ви мені прямо так говорите, що там відбулося ну, опять? Ну, відео, де Олег Ляшко ніби займається коханням з іншим чоловіком. Ви це бачили відео? Я це відео не бачив. Ну, якщо йому подобається, ну, то нехай собі займається, що я маю до того. Що кому подобається, то собі ті люди і роблять. Ніхто нікому не може запретити. Але потрібно це робити, щоб ніхто нічого не бачив. Як це робити те, щоб усі бачили, а це він вважає, що це ніхто не повинен бачити. Я думаю, що це він неправильно зробив, треба майховати це. А ви знаєте, що це було в зоні АТО? Навіть в зоні АТО да. Це було? Ох, нічого собі, нічого да, собі. Так, серйозно. Ну, може, це людей більш возбуждає. Ну, дивіться, в даний момент нічого. Кулі? Ну, його, може, возбуждає. Від цього, може, люди возбуждаються більше. Я нічого не можу сказати. От, і нічого не можу на рахунок цього прокоментувати. А останнє, ну, дивіться, як ви вважаєте, взагалі, скільки п***ців у Верховній Раді? О, скільки їх там є, скільки є. Ну, вважайте, що до половини доходить. І вони один одного тягнуть. Ага. Зрозуміло. Це погано? Дуже. Думаєте, я не знаю, чи ще дуже погано, бо скоро вони будуть нами правити. Ага. Да, якщо ладно. Це захоче допустити наш український серйозно? Народ. Ну, якщо вони один одного підтягують і любовників підтягують своїх у Верховну Раду, ну, як ви думаєте? Ви то не знаєте, чи він любовник є того чи другого? От, а він підтягнувся, він вже з'явився у Верховній Раді. І так знову, так він вже президент у нас, вже він хоче гей-паради встановлювати, він вже хоче узаконювати браки. Ну, до цього буде йти, розумієте, якщо ми будемо це допускати. А як ви відноситесь з гей-парадами, якщо б у нас? Дивіться, я вам хочу розказати спокон віков, відколи козаки. Козаки спокін віков, якщо вони заставали чоловіка з чоловіком або жінку з жінкою, вони брали під людей, вони вважали, що це є від нечистого. І таких людей затоптували конями в землю, що їх рівняли, що їх не можна було відлежити, де земля, а де людина. От, ну, я рахую, що це неправильно. То може з Ляшком так зробити? Та не я маю це робити. Знаєте, що це було в зоні АТО? Навіть в зоні АТО це да. було? Ох, нічого собі, нічого. Так, серйозно. Ну, може, це людей більш возбуждає. Ну, дивіться, в даний момент нічого. Кулі? Ну, його, може, возбуждає. Від цього, може, люди возбуждаються більше. Я нічого не можу сказати. От, і нічого не можу на рахунок цього прокоментувати. А останнє, ну, дивіться, як ви вважаєте, взагалі, скільки п***ців у Верховній Раді? О, скільки їх там є, скільки є. Ну, вважайте, що до половини доходить. І вони один одного тягнуть. Ага. Зрозуміло. Це погано? Дуже. Думаєте, я не знаю, чи ще дуже погано, бо скоро вони будуть нами правити. Ага. Да, якщо це захоче допустити наш український серйозно? Народ. Ну, якщо вони один одного підтягують і любовників підтягують своїх у Верховну Раду, ну, як ви думаєте? Ви то не знаєте, чи він любовник є того чи другого? От, а він підтягнувся, він вже з'явився у Верховній Раді. І так знову. Так він вже президент у нас, вже він хоче гей-паради встановлювати, він вже хоче узаконювати браки. Ну, до цього буде йти, розумієте, якщо ми будемо це допускати. А як ви відноситесь з гей-парадами, якщо б у нас? Дивіться, я вам хочу розказати. Ви це бачили відео? Я це відео не бачив, якщо йому подобається. Та нехай собі займається, що я маю до того. Що кому подобається, то собі ті люди і роблять. Ніхто нікому не може запретити. Але потрібно це робити, щоб ніхто нічого не бачив. Як це робити те, щоб усі бачили, а це він вважає, що це ніхто не повинен бачити. Я думаю, що це він неправильно зробив, треба майховати це. В інтернет попало досить, можна сказати, таке інтимне відео з участю Олега Ляшка. Як ви вважаєте, це... Що з Олегом Ляшком уже не то? Ну, що там попало опять? Ну, ви мені розказували, мені не... А ви не бачили? Я нічого не... Ви мені не намьок, ви мені прямо так говорите, що там відбулося? Ну, відео, де Олег Ляшко ніби займається коханням з іншим чоловіком.